Привіт! Мене звати Оля. Я громадянка України. Я розповім, як отримати номер ПЕСЕЛЬ, який знадобиться у вирішенні офіційних справ у Польщі. Номер ПЕСЕЛЬ – це унікальний ідентифікаційний номер, який надається кожному мешканцю, як дорослому, так і дітям. Номер ПЕСЕЛЬ потрібен для вирішення усіх офіційних справ у Польщі. Пам'ятайте, для того, щоб отримати номер ПЕСЕЛЬ, не потрібно бути прописаним у Польщі. Ви будете легалізованими і не отримаєте статус біженця. Хто може отримати ПЕСЕЛЬ? Громадяни України, які з 24 лютого 2022 року законно перетнули кордон Польщі безпосередньо з території України та виявляють намір залишитись на території Польщі, присвоєно спеціальний порядок отримання номера ПЕСЕЛЬ. Де отримати номер ПЕСЕЛЬ? Зверніться до будь-якого міського управління. Там ви отримаєте номер ПЕСЕЛЬ. Що потрібно підготувати? Документ для подорожей за кордон, карта поляка, інший документ із фотографією, наприклад, посвідчення особи або довідку, видану посольством України в Польщі. Документ, що підтверджує народження, для осіб до 18 років. Якщо у вас немає вище зазначених документів, номер ПЕСЕЛЬ буде присвоєно на підставі вашої декларації, поданої посадовій особі. Пам'ятайте, що у разі надання неправдивих даних, наприклад, фальшиве ім'я та прізвище, дата народження, вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Як отримати номер ПЕСЕЛЬ? Заповни заявку. Заповніть свої дані, ім'я, прізвище, дата та місце народження. Якщо ви дасте згоду на занесення номера телефону або адреси електронної пошти до реєстру даних контактових, офіси зможуть зв'язатися з вами. Поставте галочку у порожньому квадратику. Пам'ятай, щоб твій підпис не виходив за межі рамки. У разі дітей до 12 років заяву на номер ПЕСЕЛЬ подає один із батьків – тимчасовий опікун, куратор або фактичний опікун. Щоб отримати номер ПЕСЕЛЬ, вам доведеться залишити свою фотографію та відбитки пальців. Процес зняття відбитків пальців. За допомогою щитувача відбитків пальців буде відскановано один відбиток на лівій руці та один на правій руці. Відбитки пальців не знімаються у людей, які не досягли 12 років, у тих людей, у яких тимчасово неможливо фізично взяти відбитки жодного з пальців, у людей, яких зняти відбитки пальців фізично неможливо. Як довго ви будете чекати? Державний службовець прийме заявку одразу. Ви отримаєте повідомлення про присвоєний номер ПЕСЕЛЬ, залишивши інформацію в реєстрі даних контактових. Скільки ви заплатите? Послуга безкоштовна. Другий варіант підтвердити свою особу в державних установах – це довірений профіль. Якщо вам 18 років, налаштуйте його. Довірений профіль – це інструмент цифрової авторизації, який дозволяє вирішувати офіційні справи онлайн, не виходячи з дому. Для чого призначений довірений профіль? В інтернеті він виконує ту ж функцію, що і документ, що посвідчує особу. Це дозволяє підписати електронний документ підписом, який юридично еквівалентний власноручному підпису. Який найпростіший спосіб створити довірений профіль? При реєстрації в державному офісі при присвоєнні номер ПЕСЕЛЬ у формі виберіть згоду на передачу даних до реєстру даних контактових і підтвердження довіреного профілю. Введіть адресу електронної пошти та номер телефону. Приділіть особливу увагу правильному та розбірливому введенню даних. Ви отримаєте логін на вказану адресу електронної пошти та одноразовий пароль на номер мобільного телефону для активації вашого довіреного профілю та встановлення нового пароля. Важливо! Для створення довіреного профілю потрібен мобільний телефон із сім-картою від польського оператора мобільного зв'язку та адреса електронної пошти. М1
«М-обиватель» – це мобільний додаток з електронними документами, які дозволяють підтвердити твою особу. Кожен громадянин України, хто перетнув кордон Польщі від 24 лютого 2022 року, має номер ПЕСЕЛЬ та довірений профіль. Може скористатися послугою, доступній в мобільному додатку «М-обиватель». Для підтвердження особи в ній буде створено нову картку під назвою «Дія.ПЛ». Програмою «М-обиватель» та документом «Дія.ПЛ» можуть користуватися всі, хто досяг віку 18 років, надано номер ПЕСЕЛЬ, має довірений профіль, має смартфон з доступом до інтернету та операційну систему Android версії 6.0 або новішої, або з iOS 13 або новішої. Маючи ПЕСЕЛЬ, надійний профіль і програму «М-обиватель», ви можете користуватися наступними послугами. Охорона здоров'я, соціальна допомога, безоплатна юридична, психологічна, матеріальна та соціальна допомога, робота та бізнес.